Сьогодні ми продовжимо, поговоримо з вами на наступні теми. Е, Поговоримо з вами про аналіз фейків, мотиви, методи, протидія. Поговоримо з вами про месенджери. Поговоримо з вами про соціальні мережі. Давайте ми з цього почнемо. Скажімо так, ще трошки не завершили. Е, Ще поговоримо з вами про типи. Скажімо так, типи небезпек, на які поділяються всі загрози в інтернеті, да? От, і почнемо, власне, з теми, яку ми не завершили, це про соціальні мережі. І яка ж там є протидія? Тобто для того, щоб включати протидію, власну, да, тому що вона має знаходитись на рівні технічному, це раз, на рівні технічний рівень це як похідна вже, да? Тобто ми можемо заблокувати певні канали розповсюдження м, так, небезпечного контенту, загрози, маніпуляції. Ми просто можемо відписатися. Да? Ми можемо внести в чорний список, ми можемо, зрештою, протидіяти активно, ми можемо, знаючи, що це джерело є таким, що несе з собою якісь онлайн-загрози або маніпулює свідомістю, ми можемо писати, да? Можемо писати, діяти проактивно, створювати свої пости, де, скажімо так, виводити на чисту воду такого роду, значить, канали і їх авторів. От. От. Тобто є різні способи, але все починається з внутрішніх знань про те, що несе собою і як працює маніпуляція. Да? Ем, ну, треба сказати, що розпізнати фішинг або маніпуляцію через соціальні мережі е, є певні маркери. Да? Певні маркери. Ну, перше, що несе з собою повідомлення, це тривожність або тривожні якісь заяви, да? Або терміновість. Ну, фрази такі, типа, ваш аккаунт буде заблоковано, або робіть негайне підтвердження. Тобто, якщо є такі ознаки, то в повідомленні, то це має нас насторожити. Ми маємо собі сказати перше питання, яку емоцію нас викликає дане повідомлення або даний пост. І наша протидія заключається в тому, щоб не піддаватися паніці, далі перевіряти інформацію через офіційні канали компанії і не використовувати посилання, да, які знаходяться в цьому пості. Не переходити по них. Е, Можна перейти вже, скажімо так, переконавшись, що воно веде дійсно на те джерело, яке заявлено. Да? Ну, про це поговоримо пізніше. Е, Далі. Ознаки фішингу є це запит на якусь особисту або фінансову інформацію. Да? Тобто прохання надати логін, пароль, номер картки, CVV-код, пін-код, відповіді на секретне питання. От. Наша протидія в тому заключається, щоб ніколи не надавати таку інформацію у відповідь на електронний лист або повідомлення через соціальні мережі. Тобто легітимні організації зазвичай не запитують такі дані жодним чином. Далі. Це невідповідність адреси відправника і значить, заявленої організації. Так? Тобто, якщо ми очікуємо
якийсь лист, або він прийшов без нашої згоди, ми маємо перевірити, від кого він прийшов, і це дуже просто робиться, коли ми натискаємо на лист. Я будь-який лист там відкрию. Ми маємо зайти і перевірити, від кого він прийшов. Да? Тобто, якщо це в назві є якась організація, то і в адресі має бути повідомлення. Тобто частина цієї організації. Да? Ясно, що якщо це якісь служба підтримки, то там має бути слово саппорт, да, принаймні. А після от равлика або песика, значить, сама організація зазначена, а не випадковий набір цифр і букв. Да? Далі, ну, те, що поганий стиль написання, там граматика, помилки, орфографічні, граматичні. От. Він може бути, а може і не бути. Зараз штучний інтелект приходить на допомогу, тому це не є таким критичним маркером того, що це фішингове повідомлення. От. Ну, хоча звертати увагу на якість все ж таки потрібно тексту. Да? Тому що солідні організації, там є люди, які навчені писати грамотно, принаймні так має бути, якщо вони професійні. І вони перед відправкою мають перевірити своє повідомлення. Підозріле посилання та вкладення. Да? Тобто вкладення можуть вести на підроблені сайти. От, вкладення містить шкідливе програмне забезпечення, навіть якщо назва посилання виглядає якби легітимно, то реальний URL, да, тобто адреса, куди вона веде, може бути іншим. Тобто, як це перевіряється? Якщо там є, давайте якийсь нормальний лист візьмемо. Ну, тобто, от, наприклад, да, ми наводимо спочатку вказівник мишки, і внизу ми бачимо тут от, в рядок стану, куди ведеться посилання. Да? Е, Якщо я отримав лист від даної організації, то він має вести на даний сайт, да, от CyberCalm. Да? Якщо він веде кудись там де-інде, то ми, значить, маємо бігти з цього листа, нікуди не переходити. От. Ми можемо зробити і наступним чином. Інколи буває так, що повідомлення ставиться, тобто посилання або покликання ставиться на певне слово чи сполучення слів. Да? І важко там розрізнитися, ну все рівно, ну як тут, в принципі, да? В заголовку. Значить, ми маємо це клікнути, взяти, копіювати адресу посилання і зайти на сайт, ну, наприклад, який перевіряє посилання на шкідливий шлях, да, куди він там веде. Якщо ви ведете таким чином пошук, да, то можете сказати, можете побачити, що таких сайтів вистачає. Ну і з простих, давайте зайдемо. Щоб я порадив, ну давайте по пам'яті. Або так, URL checker, да? Тобто ви не обов'язково маєте запам'ятовувати, їх доволі багато цих сервісів. Ми можемо перевіряти не тільки посилання, але й самі емейли. Да? От VirusTotal, наприклад, да? Про нього я хотів би сказати. От VirusTotal, ви берете сюди URL, вставляєте посилання, і він перевіряє багатьма одразу антивірусними програмами на наявність в своїх базах, значить, даного посилання, тобто як воно у них там зазначено.
Бачите, що вони кажуть, це clear, тобто нормальне посилання, на нього можна заходити. Тобто, бачите, 92 антивірусних рушія тут зазначено. От. Якщо e-mail, то, от, наприклад, URL Void. Да? Тобто, ви можете і сюди вставити. От, і перевірити репутацію. І сайту, і емейлу, ну, у них є от, підрозділ, да? Зараз ми перейдемо в капчу. Капчами, так. Ну, от, одним словом, сюди емейл треба вставити, взяти емейл, який є у нас. Є у нас відповідно в листі. Да, от береться емейл, вставляється і перевіряється. Да? Ну, капчу треба перевірити, не буду втрачати на це час. Чи є перевірка в Aristotle нема тільки URL-ів. От, якщо ви вб'єте e-mail і чекер, то цей сервіс він якраз каже про те, чи існує просто адресу. Давайте так. Мгм. Чекер фішинг, да? Кажу, знову ж таки, багато є сервісів. Тримати їх не потрібно всі в голові. Головне, щоб ви вміли пошукати таку інформацію, які ж сервіси нам можуть прийти на допомогу. От бачите, перевіряє, що він реальний, він не в блок-лісті, да, так що можна на цього адресата, скажімо так, ну, не нарікати, він нормальний адресат. Ем, Ще такий маркер це як неперсоналізоване звернення. Да? Тобто загальне звернення, типу там, шановний клієнте, дорогий користувач, замість вашого реального імені, і це має вас насторожити. Да? Ясно, що це ознака, скажімо так, масового такого фішингу, от, коли адресат розраховує, що хтось натисне на посилання. От. І, ну, тобто компанії зазвичай звертаються персонально, персоналізовано. І весь текст повідомлень може як зображення бути. Так? Тобто, щоб обійти спам-фільтри, а спам-фільтри працюють по ключових словах, вони роблять його як зображення, і ці автоматизовані фільтри його не можуть, значить, розпізнати, що там написано. Да? От, тобто картинка якась. Але там будуть посилання, на які ви там натиснете і перейдете на фішинговий сайт. Тому будьте обережні з такими листами, не натискайте на зображення. Тобто саме зображення буде як посилання. Тож так може бути, і ви натиснете і перейдете. Якщо є сумнів, не потрібно. Ну і теж ще одною з ознакою може бути невідповідність запиту звичайній практиці. Тобто запит на дії, які зазвичай компанії не просять робити через електронну пошту. Наприклад, терміново змінити пароль за посиланням в листі, без вашого попереднього якогось запиту чи історії переписки. От, яка ваша дія може бути? Це зв'язатися з компанією через офіційні якісь канали для підтвердження, що саме цей запит легітимний. От. А, як правило, в листі компанії вказують свої офіційні координати, e-мейли, телефони. Тому не полінуйтеся, наберіть їх і запитайте, чи дійсно є така загроза, і дійсно вони хочуть знати, ну,
хочуть уберегти вас. Да? Ну, зазвичай з практики я щось не зустрічав таких випадків, справді. Ну, є різні типи шахрайства, наприклад, повідомлення про злам аккаунтів чи прохання про допомогу. Да? От, як це відбувається? Шахраї отримують доступ до облікового запису користувача, наприклад, через фішинг або слабкий пароль, я про це казав. І від його імені вже розсилають повідомлення друзям та підписникам з проханням там терміново позичити гроші. Суми вони зазвичай вказують не дуже великі, для того, щоб не викликати значних підозр. От. І розрахунок він робиться на те, що кілька людей все ж таки відгукнуться. І шахраї можуть навіть аналізувати попередні листування жертви, ну, щоб імітувати, скажімо так, стиль спілкування. Да? Тобто вони, тільки аккаунт зламується, вони проводять ретельну роботу е, на рахунок того, які там велись переписки, з ким велось листування, і в яких відносинах людину, яку вони зламали, з тим, з ким відбувалося це листування. Да? Чи довірливі відносини, чи такі, знаєте, е, далекі, віддалені, тобто, і це впливає на те, чи вартує, скажімо так, робити запити про допомогу, скажімо так, таку фейкову. Ну, і ще є фейкові конкурси, там, голосування. В чому вони заключаються? Що користувачам надсилається повідомлення з проханням проголосувати там за дитину в конкурсі, підтримати петицію тощо. Да? І, тобто, вкладається певне посилання. От, і це посилання часто веде на фішинговий сайт для такого от голосування, да, або участі. От, вимагається ввести свій логін, пароль від якоїсь соціальної мережі, да, або там надати якісь особисті дані, виводити такий логін, пароль і все. І він потрапляє до зловмисників. Через певні скрипти вони можуть навіть збирати в якоїсь Google таблиці такого роду інформації. Далі це створення клонів сторінок. Це вже при нинішньому рівні розвитку того штучного інтелекту, або навіть при хороших знаннях веб-дизайну не складає якоїсь, знаєте, ну, великих затрат на це не йде. Тобто клонується просто в автоматичному режимі через скрипти. От, причому навіть може склонуватися багаторівневі вкладення, тобто сторінка, інші сторінки, підсторінки, фотографії. Да, все це викачується з реального сайту, і на основі цього робиться клон цієї сторінки. Просто вже поля, які там закладені, вони ведуть вже до баз даних зловмисників, куди все складується, да, тобто ваші логіни і паролі. От. І, ну, скажімо так, ну, якщо ми ведемо мову про соціальні мережі, то такого роду клони, вони, тобто там є і голосування, і фейкові конкурси, а також сторінки, які відкриваються від імені ніби організації, да, може бути і бойові бригади, і персони відомі, да? От, ну і проводиться якесь опитування або конкурси, або інформація. Да? Тобто, якщо ми кажемо про фейкові аккаунти, то через них йде, скажімо так, оце, що ми називаємо ІПСО, да? Інформаційні психологічні операції. Тобто ми все про це ще поговоримо. Йде вплив на, скажімо так, на свідомість суспільства. Причому робиться це хитро, для того, щоб не було підозр, що це явно клонований сайт, то перемішується інформація. Да? Тобто дається інформація і правдива, і неправдива. Тобто, коли
відвідувач сайту, тобто стає, ну, підписується. Тобто потрібно спочатку перший етап це, скажімо так, напрацювати трафік, напрацювати підписників. Да? От. І, тобто на першому етапі навіть ця інформація просто може бути правдивою, а потім з часом, як тільки напрацьована аудиторія, то можна вже через цей канал проштовхувати, скажімо так, ворожий контент. Да? Е, Ну, повертаючись до фішингу, це можуть бути і повідомлення про якісь несподівані, знаєте, виграші чи виплати. Часто, можливо, ви бачили, якщо у вас, ну, от я маю там в своєму будинку ОСББ, і часто люди туди кидають повідомлення про ніби виплати, та, виплати певних організацій, типу ООН, про ООН, Червоний Хрест тощо. Да? Ну, тобто, якщо раптом вам здається, що це занадто, скажімо так, нереалістично, так воно, в принципі, і є. Якщо ви хочете переконатися, просто зайдіть на офіційний сайт даних організацій. Там зазвичай такого роду інформація є, ну, от, щоб переконатися дійсно, що це є шахрайство. Тобто її там не буде реально. Ем, Ще буває, наприклад, схема романтичного якогось шахрайства. Да? Тобто романтичне шахрайство заключається в тому, що зловмисники створюють фейкові профілі, часто з використанням чужих фотографій, і вступають, скажімо так, в тривале онлайн спілкування жертв. І створюючи такий емоційний такий зв'язок, і згодом вони вже починають просити гроші під різними приводами, да, там, хвороба, термінова поїздка, проблеми з бізнесом тощо. Тож є така схема. Тобто е, використовуються різні схеми. От, і в чому ж, власне, про технічні засоби, такі як стійкий пароль, я вже казав, це прикриття своїх персональних даних, це визначення аудиторії на свої минулі і майбутні дописи, це фільтрація друзів, тобто списку друзів. Ви маєте бути свідомим того, що як працюють алгоритми соціальних мереж, працюють таким чином, що підписуючись на певні канали, ви тим самим значить, інформація, яка буде вам в подальшому зустрічатися, вона буде дотична до цього. Тобто ви будете частіше бачити контент подібний, на який ви вже підписалися. Да? Або будете лайкати подібний контент. Да? Тобто ви будете лайкати певний контент, і, відповідно, подібний контент вам буде все частіше зустрічатися. Якщо ви будете робити перепости, да, то вашим друзям так само будуть зустрічатися даний контент, відповідно, да, якщо вони зазначені в такій аудиторії, яка має до цього доступ. Але ті друзі, да, беремо їх в лапки, які спеціально напрацьовують, да, додаються в друзі, щоб потім ви зустрічали його перепости і подібний контент. Да? Тобто створюються такі сайти сміттярки, свого роду їх називають, через які розповсюджується такий ворожий або фішинговий контент. Да? Ви могли навіть бачити такі групи, де генерується зображення, ніби воїна, який лежить в палаті в якомусь шпиталі, і там, значить, він поранений з підписом «І ніхто мене не поздоровив, не привітав з днем народження». Да? Для чого це робиться? По-перше, такий щемливий контент, да, емоційний, робить, перше, він напрацьовує підписників. Це раз. Да? А вже потім є дві мети: його перепродати комусь, а також пускати через цей канал ворожий ПСО, да? Дезінформацію, по суті. Ясно, що, скажімо так, я собі просто запитую і вам ставлю питання, чи потрібно
генерувати такий контент, якщо можна просто ну, розмістити якийсь пост без картинок, тому що людина сприймає переважно ну, великі відсотки інформації йде через візуальні образи, да? Тому інформація візуального плану, типу зображення або відео, вона сприймається швидше, да? Ніж написано. Тому що потрібно віддати за працю прочитати, не кожен це встигає і так далі, а зображення видно. Крім того, зазначено психологами, що контент негативного плану розповсюджується в 7 разів швидше, ніж позитивного плану. Да? Тобто вам хочеться поскоріше з кимось поділитися, да? Ви обурені, ви під якимось емоційним впливом. Ну, чому? Тому що ви не дали собі, скажімо так, паузу. Тобто ви не задали собі питання, яку емоцію це викликає. Потім ви не дали собі паузу і не задали питання, а що від мене хочуть автори даного повідомлення, да? Щоб що я зробив. Да? Тому критичне мислення в наш час дуже, значить, е, скажімо, дуже потрібна такий навичок. Да? Тобто, перше, не поспішати, не панікувати. Да? Вони шахраї створюють відчуття терміновості, щоб змусити вас діяти необдумано. Да? От, наприклад, якщо брати фішинг, і ми кажемо про вішинг, це повідомлення через смс-ки. Уявіть собі, ви десь в натовпі, ви десь в транспорті, і тут приходить повідомлення на телефон, і у вас воно повідомлення вистрибує там десь на весь екран. От, або, тобто, і ви читаєте, і там зазначена терміновість, а вам нема про це думати, про цю терміновість, вам зараз потрібно там з іншими справами займатися. Да? А повідомлення викликає довіру, тому що воно ніби написано від якоїсь організації. Ви на нього клікаєте навіть в автоматичному режимі, да, це робиться. Ну, тому звертаємо увагу, від кого воно, перевіряємо, відкладаємо скажімо, на потім, да, якщо не впевнені, що воно є. Тобто, якщо у вас є сумнів, тобто задайте собі, скажімо так, таку звичку, якщо у вас щось викликає сумнів, то значить потрібно подумати. Ну і, як правило, якщо є сумнів, то і не відповідати. Да? Ем, ну і потрібно, звісно, кожна поважна організація, установа має мати свій сайт, да, офіційний. От. Потрібно знайти в інтернеті офіційний сайт даної організації. Там буде вся інформація. Не може бути такого, що якась інформація йде повз офіційних джерел. Да? А якщо це повідомлення від людини, то від друга, да, від знайомого, то перетелефонуйте цій людині. От, я думаю, що людина, яка просить від вас про допомогу, вона і буде, скажімо так, в близькому колі тих людей, які ви вважаєте за друзів. Да? Ну, то ви за її зателефонуйте, використайте номер телефону, який ви точно знаєте, а не той, який, наприклад, на сторінці в соціальній мережі. Да? Шахраї просто могли його змінити. Ну, задайте якісь контрольні питання. Наприклад, листування, поставте питання, відповідь на які можете знати тільки ви і ваш друг. Це, скажімо так, допоможе викрити шахрая, і якщо немає можливості зателефонувати. От. Або зв'яжіться зі спільними друзями, точніше, чи не отримали вони аналогічних повідомлень. От. Крім того, можна прийняти такі дії, як повідомлення про інцидент адміністрацію соціальної мережі або сервісу. Да? От, тобто, якщо ви виявили злам аккаунту свого або знайомого, або фішингову сторінку, повідомте про це службу підтримки відповідної платформи. То ви знайдете, ну, скажімо так, це можливо і в налаштуваннях ви це знайдете. Далі, ну, наприклад, якщо ми кажемо про спам, то Gmail він сам відфільтровує. Да? Якщо буває навіть хибні спрацьовування і
повідомлення може потрапити в спам. Да? От, і так часто буває, інколи, ну не часто, інколи це буває. І навіть, скажімо так, легальна організація вам направляє листа, ви не отримуєте і вам кажуть, пошукайте в спамі. Певно, ви такі можете пригадати такі випадки. Але буває так, що навпаки, тобто вам потрібно вручну вказати про те, що це є спам. Е, Шукати це можна таким чином. Або ігнорувати от три крапки, або фільтрувати, сказати, що це спам, або зайти, наскільки я пам'ятаю, ось сюди і сказати, що це повідомити про спам. Да? Про спам, і тут, до речі, повідомити про фішинг. Так, щоб Gmail, ну, Google вніс цього відправника в свій фішинговий лист. Да? От. Тобто є повідомлення. Ви можете і заблокувати його, але зробіть корисну дію, повідомте інших, да? Тому що потім ці, скажімо так, ділки будуть розсилати свої повідомлення іншим людям, щоб і сервіс знав, що це є фішинг. Да? Ем, ну, ще можна, звісно, повідомляти якісь офіційні органи, типа кіберполіцію. Кіберполіція має теж свій сайт, Cyber Policy. Вот, там от є у них контакти. Тут почекаю, значить, таким способом. Да, у них є телеграм-канал, і Твіттер, і Фейсбук, теж сторінки, можна підписуватись. Cyber Police повідомити, да? Ми напряму повідомлення про інцидент. Зараз дадуть. От. Повідомити про кіберінцидент можна електронною поштою, да? Або зателефонувавши на гарячу лінію. У них є і багато інформації, скажімо так, актуальний, поточний. Власне, рекомендації, якщо зайдете, ви можете почитати, да? Які листи надсилаються шахраями. Можете. Ну, ще є, наприклад, CERT.ua, це команда реагування на комп'ютерні інциденти, надзвичайні події в Україні. Ну, вони займаються переважно, скажімо так, корпоративними кейсами, да? От. І, наприклад, системні адміністратори мають бути або команди на реагування, мають бути так звані SEC-команди. Вони мають бути свідомі того, які зараз загрози є актуальними. Але від вас потрібна зміна пароля, якщо ви не впевнені, да? От, якщо є підозра, що ваші облікові дані могли бути скомпрометовані. От, на відповідних веб-сервісах. Тут треба зазначити наступний сервіс, який вам допоможе в тому плані. На тих сервісах у вас компрометовані дані. Це сервіс. Зараз, секундочку. Це сервіс Have been powered. Зараз я кину вам посилання. Кину вам посилання. Тобто, як він працює? Його веде один ентузіаст, він ну, дослідник або кіберспеціаліст, він досліджує витоки. Да? От, тобто скомпрометованих даних, бачите, тут аж на поточний момент 17 мільярдів аккаунтів, які були скомпрометовані.
Тобто це не простий злам, знаєте, поодинокий такий, що хтось підібрав до вас пароль, і він тут є. Це злам буквально мільйонами записів. Да? Тобто в тому винні організації, ці дані потрапляють в Даркнет, і зловмисники там їх перепродають. Да? Тобто є певна такса. Хоча ніхто не убезпечений від того, що це може відбуватися і з вашим банком, да? З вашою аптечною мережею. Да? Тобто хтось їх може поламати, якщо там недостатньо сильна спека, да, цих баз даних. Тому ви вводите тут свій пароль, тобто той пароль, через який ви там авторизуєтесь. Да? Ну, от я там введу свій якийсь пароль, і подивимося, в яких же сервісах, які сервіси, скажімо так, потекли, да? Був витік. Ну, бачите, якісь 12 сервісів. Ну і ви оцінюєте. От тут зазначена дата цього інциденту і які дати були скомпрометовані. Да? Там Twitter, там Greyvar, це сервіс про створення аватарок. Потім ви можете їх використовувати в різних місцях. Це книжковий там сервіс, Deezer, це музичний сервіс, BookMate це книжковий, так далі. Так ось. Тут вже стара інформація, я вже давно цими сервісами не користуюся щодо заборони їхніми. І, і то ви вирішуєте, да, наскільки вам критично поміняти там свої дані. Звісно, буває ситуація, що. Але знову ж таки, от це до питання того, що потрібно мати різні паролі на різні сервіси. Розумієте, да, в чому тут суть? Що е, якщо цей сервіс вже взламаний, якийсь конкретний сервіс зламаний, і там є пароль, принаймні, да, такий, цей пароль використовується, якщо це когось зацікавить. Да? А це може цікавити, скажімо так, персонально, що буде направлено проти вас. Скриптами можна підбирати пароль, використовуючи списки користувачів. Да? От. Е, Будуть намагатися ламати інші ваші сервіси а ви ну, через той же самий пароль. А з'ясувати, на яких ви сервісах ще підписані, повірте, це не складно, маючи програми на тому ж Linux, просто де ви зазначені, що там, да, в яких сервісах. Ясно, тут степень загроз вона різна. Наприклад, ви можете зареєструватися на якомусь сервісі і туди закидувати час від часу якісь гроші, да? Тобто для купівлі чогось там, товарів. Значить, по інтернету, тобто книжки, товари там побутові і так далі. Тобто там є кабінет з прикрученим, значить, з прикрученою оплатою, да, сервісі оплати, і ви туди час від часу закидуєте гроші і розплачуєтесь за товари. Да? І, можливо, там якийсь залишок є, і якщо в цей час, коли ламають ваш сервіс, там є залишок, то від вашого імені можуть купити або перевести, якщо є можливість, на свій рахунок ці кошти. Тому яка тут порада заодно можна дати, то порада така, що не прикручуйте до таких сервісів вашу основну картку. Да? Зробіть собі віртуальну картку, от, туди кидайте саме ту суму, на яку ви хочете потім провести, значить, ну, купівлю. Да? Поставте, це вже стосується і взагалі карток, да? Поставте якийсь ліміт. То подивіться, що ваш банківський застосунок дозволяє ставити ліміти щоденні, да? А також ліміти на оплату через інтернет. Теж можна поставити ліміт. Так, перевіряємо тут і реагуємо. Да? Е, так. Ну і антивірусна, не забуваємо про антивіруску на вашому комп'ютері, тому що
коли ми, до речі, хочемо зайти на фішинговий сайт, то вже сам Chrome за нас частково потурбувався про те, що внести свою базу даних, таку адресу, да? От. І буде заблокована, да? Заблокована такого роду адреса. Але тут є нюанс, про який я, можливо, казав, можливо, ні, що є так звані Zero Day небезпеки, Zero Day вразливості. Да? Це про що? Кожного дня випускається велика кількість нових вірусів, да? Створюється велика кількість нових сайтів, сайти однодневки, да? Так, на один день. От. І вони виконують свою роботу і закриються. І навіть не встигнуть потрапити в такі бази даних по блокуванню. Да? От. Вони викачують все, що можливо, зберуть, скажімо так, врожай, і потім закриються. Тому, тому потрібно перевіряти, перше, рядок адресний, яка там є адреса. Ви маєте бути, значить, свідомими того, що фішингові сайти, вони, скажімо, мімікрують під, скажімо, офіційні. Єдине, що їх видає, це один або кілька символів, значить, які можуть писатися інакше. Наприклад, замість Privat24 буде написано замість І буде, наприклад, написано одиничка. Да? От. Чому? Тому що вони не зможуть такий же самий домен купити, їм це просто не вдасться, бо домен вже зайнятий. Да? Сайт вони зроблять аналогічний, це робиться піксель в піксель, да, копіюється, я вже сказав. Ви навіть не запідозрите, що там є фішинг. Все буде на вищому рівні зроблено. Єдине, що може видати, це неправильний домен, тому вчитуємося в адресу, а також відсутність цифрового підпису. Да? Тобто всі сайти, які, скажімо так, турбуються про безпеку, вони, скажімо так, прикручують до себе, значить, цифровий підпис, і передача даних відбувається через протокол HTTPS. Оце буква S Secure, коли ви сюди клікнете, вона каже про те, що дані між браузером і сервером передаються в зашифрованому вигляді. Да? Вони шифруються по асиметричному шифруванню, от, через такий протокол. І передається, по суті, така каша. Да? Тобто, якщо хтось його і перехопить на якомусь етапі, якимись там сніферами, да? То він не прочитає. Да? Йому, щоб шифрувати це, потрібно мати такий самий ключ. А ключ він апріорі не буде мати. Да? Бо він є тільки у браузера і у сервера. Вони ними обмінюються, підписуються. Тому дивимося, а зловмисники часто про це забувають, їм не потрібно світити свої зайвий раз свої дані і економити. Ну, є там безкоштовні плани, можна купити сертифікат. Ну, вони часто про це забувають, не роблять цього. От, щоб не викликати зайву підозру. І ну, у сервісів, які продають домени, і там же можна купити сертифікати. Да? І вони передають дані по такому протоколу, без того S. Значить, теж має насторожити. Тим більше, якщо вони займаються фінансовими операціями. Це просто неприпустимо. Да? От. Що ще? Ну, що може передаватися через соцмережі? Це притаманно їм. Ну, наприклад, кібербулінг, да? Тобто цькування в інтернеті. Якісь умисно образливі дії, агресія, залякування, приниження. От, які здійснюються і в соцмережах, і месенджерами, і в форумі, і ігри, і тощо. Да? І якщо доросла людина може якось себе захистити, тому що в неї, знаєте, є більш-менш напрацьовані якісь, знаєте, м, можливості реагувати, да? Тобто з аргументаціями і так далі. Вони знають трошки більше
цей світ, то, наприклад, діти або підлітки, вони менш захищені. Да? І які є види, да, скажімо так, форми кібербулінгу? Це прості образи або залякування, да, або прямі, можна сказати. Тобто ви можете отримувати або діти, да, отримувати повідомлення або коментарі, що містять якісь там образи, насмішки, погрози, приниження. От, поширення неправдивої або приватної інформації теж можливо. Тобто публікація в соціальних мережах брехливих чуток, пліток, особистих фотографій або відео без згоди. От. Яка мета? Це завдати шкоди або репутації, або викликати там сором і навіть бажання просто виправдовуватись. Да? Тому з цього витікає той перший пункт. Слідкуйте за тою інформацією, яку ви поширюєте, або ваші діти. Тому дуже важливо дітьми мати зв'язок, не втрачати зв'язок соціальний, да? Цікавитись, чим вони займаються, яку інформацію про себе поширюють. Да? От, щоб у вас були відверті, скажімо так, стосунки, щоб вони вам довіряли. Ем, Буває так, що створюють фальшиві, значить, фейкові, да, профілі або групи. Я про це казав, і через це вже, я просто повторюся, через це вже поширюють неправдиву або, значить, спеціально, значить, розраховано на те, що інформацію, яка спеціально розрахована на вплив на свідомість, да, так звані ІПСО. Ем, Ну і так далі. Там ще є, що з цієї теми, там є ще кіберпереслідування, грумінг. Да? Грумінг це е, ситуація, коли доросла людина встановлює довірливі відносини з підлітком е, або неповнолітнім, да? І з метою подальшого, наприклад, соціального насильства або шантажу. Да? Тобто часто діти там спілкуються, думаючи, що там якась дівчина або хлопець, а насправді там може бути якийсь бородатий дядька 50 років, да, умовно. Збоченість просто. Ну і, звісно, такого роду ситуації потрібно контролювати. Далі. Ну і як ви можете помітити, що щось відбувається, ви можете помітити в дитині якісь, значить, він починає уникати використання гаджетів, да? Тобто він дуже був в цих гаджетах, проживав прям життя, а потім раптово охолодження якесь, да? Е, перестає заходити в соцмережі, от видно навіть, що він наляканий, от, виглядає пригнічено, має проблеми зі сном, там, апетитом, знижується успішність на навчанні. Да? Е, Давайте тепер поговоримо про типи дезінформації. Да? От, це важливо. Часто буває, що дезінформація може бути і ненавмисна, до речі. Да? Значить, ну, розрізняють три види, значить, скажімо так, три типи або види ну, скажімо так, хибної інформації. Да? Перший це називається дезінформація, да? Це свідоме поширення неправдивої інформації з наміром, да, ввести в оману або завдати шкоду. От. І, тобто це чітко вказує на те, що, так скажемо, актор, це називається актори, да, присутній в плані в тому, що він, е, його мета чітка це поширити
неправдиву інформацію. Да? Другий тип це місінформація. Мізінформація це ненавмисне поширення неправдивої інформації. Да? Тобто особа, що її поширює, вона добросовісно помиляється, скажімо так. Да? І вірячи в те, що це є правдивою інформацією. Ну, прикладом може бути якийсь, значить, хибна, значить, ем, тобто людина, маючи, так скажемо, добрий туристичний намір, вона поширює такого роду хибну інформацію. Да? Вона може, скажімо, бути переконана, що зараз всім може бути якась небезпека, загрожує небезпека, і починає поширювати там, інформацію з телеграм-каналів, з, значить, які несуть, ну, які хочуть повідомити про загрозу. Да? Вони викликають паніку, да? Тобто люди починають приймати якісь дії. Ясно, що людина могла бути, скажімо так, не до кінця. Вона десь чула, каже, знаєте, така приказка є, чую дзвін, да не знаю, де він. Да? Тобто вона може десь краєм вуха десь почути часткову інформацію і починати приймати якісь дії. Да? Далі є малінформація. Це поширення правдивої інформації, але з наміром завдати шкоди. Да? Тобто це може включати витоки приватних даних, публікацію інформації, вирваної з контексту, да? Або оприлюднення реальних фактів, але в невдалий час. Да? Тобто в час, який, скажімо так, дуже вдалий для маніпуляцій, тому що людина зараз знаходиться в вразливому якомусь положенні. Але ця інформація, наприклад, застаріла. Да, про неї вже всі встигли забути. Вона вже навіть її спростували. Але людина знов з якимось злим наміром, вона піднімає ту стару інформацію, да, і публікує її, намагаючись завдати шкоди репутації або честі людини або організації. Або це, наприклад, були якісь витоки даних, які, знаєте, важко дістатися. Да? Тобто вона могла прийняти певні дії, скажімо так, дослідницького характеру. От, і навіть, ну, скажімо так, які не перевірені. Да? Тобто ще не було спростування такої інформації, а вона вже почала її використовувати. Да? Тобто це щось середнє між міст-інформацією і дезінформацією. Тобто намір є, але інформація не, скажімо, використана нечесно, використана неетично. Ну і тут по-різному треба діяти. Там, якщо міс-інформація, потрібно шукати вузли, які розповсюджують її, да, які діють через емоції, через альтруїзм і так далі, і немає злий намір, то там, наприклад, для виявлення дезінформації вона має, як правило, спрямований і значить, скоординований якийсь характер, паттерни в своїй поведінці, да? І шукаються, відповідно, аналітиками чи асінтерами, тобто людьми, які досліджують інформацію, вони шукають, скажімо так, мережу розповсюдження таких контентів, такого контенту, да? Там мережу в соціальних мережу таку в соціальних сервісах, і навіть це може виявитися як бот-мережі, тобто спеціалізовані програми, які поширюють такий контент в автоматичному режимі, лайкають і так далі. Ви могли бачити навіть такі відео, де лежать, ну тобто, як ферма, велика кількість смартфонів, і там відбувається цей процес
процес, скажімо так, імітації людської поведінки. Тобто лайкаються, з командного центру йдуть повідомлення, да, якого характеру потрібно тому організатору. Для це може стояти як окремі групування, так і державні групування. Да. Ясно, що в тій же Росії це поставлено під так, парасолькою ФСБ, да, все, що там знаходиться. І військова частина там, яка має назву АПТ, якісь там номери, де, да, е, тобто спеціально навчені люди, щоб проводити такого роду ІПСО операції. Да? Ну, яка є мета? Мета може бути сама різна. По-перше, це військова і політична мета може бути, да? Це найбільш, скажімо так, очевидні мотиви. Вони лежать в основі ІПСО. Тут є і виправдовування військової агресії, і просування власних інтересів на міжнародній арені, тобто, скажімо так, псування образу ворога, да, і нестабільність суспільства, і підрив довіри до урядів, і до секторів безпеки і оборони. Да. От. Ну, я про це казав на першому занятті, заходиш в той же Фейсбук і там прям рясно от рісніють ті, значить, канали. Ясно, що ми маємо проблеми. Ясно, що військовий час вони загострюються. І проблеми з мобілізацією, і проблему з кадрами, і корупцією. Все це є, звісно. Просто треба розуміти одну просту річ. Ці проблеми вони стосуються в першу чергу нас. І коли вони роздмухуються, скажімо так, ясно, що зараз ця проблема вона має і вимір, скажімо, військовий, да, вимір суспільний. Да, вони розмухуються, і це грає на руку ворогу. Да. Тому треба свідомо, скажімо так, фільтрувати інформацію. От. І розуміти, задавати собі знову ж таки питання, кому це вигідно, да, завжди. Ну, економічні проблеми, ну, причини, да, тобто вона дезінформація, вона визначається тим, що в економічному плані, що дезінформація несе великий ризик для економіки, по суті. Чому? Тому що це я охоплюю як пряме шахрайство, наприклад, фінансові маніпуляції, да, от, так і дестабілізацію ринків або підрив економіки, конкурентів. Да. Уявіть собі, що завтра нам почнуть розповсюджувати інформацію, що післязавтра буде крах валюти. Да. Що буде робити, скажімо так, людина? Ну, якщо вона має заощадження, вона негайно побіжить до банку, почне все знімати. Да. Завтра скажуть, буде проблема з продуктами харчування першої необхідності. Знову ж таки, виникає паніка. Да? Ну і що конкуренти беремо, то можна через дезінформацію підривати репутацію, я про це казав. От, щоб викликати відтік клієнтів. Ну, а потім дуже важко доводити, що це є, скажімо так, ну, по суті, брехня. Да? Витрачати на це юристів, свій власний час, доводити, спростовувати. Соціальні, про це я теж вже сказав, тобто соціальні мотиви, вони можуть пов'язані бути не з такими стратегічними цілями, да? Це може бути якийсь такий альтруїзм, да? То, що я казав, коли казав про м, е, мізінформацію, да? От, ну і поширюються такі роди наративи, які є хибними, да, але ніби зроблені з хорошим наміром. Да.
От, тобто несуть якісь упередження свого власника, того, хто поширює. Ем, Взагалі, давайте поговоримо про те, чому ж людина, вона така вразлива до такого роду маніпуляцій, да? З психологічної точки зору. Ну, апеляція до емоцій, як правило, стоїть в основі пропаганди дезінформації. Е, тобто викликає сильні емоції, такі як страх, гнів, ненависть, також там і надія, і гордість. Да? От вони якраз ключовими. Тобто емоційно заряджена інформація, вона обробляється швидше і менш критично. От. І вона викликає тут або ігнорування, якщо людина має сильне критичне мислення, да? Ну, вона може мати його від природи, ну чому б ні, да? Тобто людина такою народилася і в дитинстві закладалася, значить, установка на те, щоб перевіряти інформацію, не довіряти. Да? Ну, це може бути напрацьована навичка, да? Тобто людина може проходити якісь курси. Я вас закликаю, є курси по критичному мисленню. Проходьте їх, читайте. Ем, Але більшості люди, тобто у людини є дві складових: це емоційний інтелект і то, що ми називаємо когнитивні навички, це коли вона починає щось думати, да, над чимось аналізувати. Так от, емоційний інтелект або емоційна складова наша, да, вона якраз вона є, ну, скажімо так, древньою, да, вона є, тягнеться з моменту появи, скажімо так, людства. Да? Тобто тоді люди реагували а, яким чином? Є загроза, він реагує. Да? Тобто, і вони наші, скажімо так, і рятівники, тому що в опасний момент, небезпечний момент ми реагуємо. І це відбувається майже миттєво. Да? Ми не встигаємо обдумати, і це нас рятує. Да? Ну, там це пов'язано з біохімією, там підвищуються певні, ну, значить, на рівні, на рівні біохімії це спрацьовує. Да? От. А адреналін і так далі. Але є і негативна сторона. Ми можемо реагувати на емоції таким чином, що ми починаємо бути ланцюжком розповсюдження хибної інформації, да, реагувати, не усвідомлюючи її правдивість або неправдивість. Да? Тобто, перше, це апеляція до емоцій. Друге, це когнитивне упередження. Що таке когнитивні упередження? Ем, Заключається в тому, що люди активно шукають, інтерпретують, запам'ятовують інформацію, що підтверджує їхні вже існуючі переконання. Так? От чому ми думаємо, що так важко когось переконати? Так воно і є. Ну от тих же росіян, да, інколи там, де в соцмережах люди з України і ті ж росіяни, вони починають дискутувати. І нам здається, ну як ми ж це бачимо, ми тут живемо. І тобто вони от стоять на тому, що вони там праві і так далі, і приводять доводи, 1000 доводів на один наш, їхніх 10 і так далі. Людина там, така істота, що от її важко переконати в чомусь, що вона вже вважає правдою з її точки зору. Да? От вона стала на цю позицію, і вона вже шукає в навколишньому інформаційному середовищі підтвердження своїм упередженням. Да? Закарбовує їх. Вони стають все міцніше і міцніше. Чому кажуть, що переконати можна лише телевізор можна переконати холодильником? Да? От коли аргументи перейдуть на рівень, скажімо так, звичайних первісних інстинктів, от тоді людина починає про щось думати. А так, в інформаційному плані, ну, скажімо так, це майже нереально, да? Щось отак от переконати. Це упередження твердження, називається, упередження твердження. Ну, упередження підтвердження, скажімо так. Да? Тобто активно шукають, інтерпретують і запам'ятовують інформацію, яка підтверджує вже існуючі переконання.
Далі це упередження авторитету. Да? Е, Люди схильні довіряти інформації, що надходить від джерел, які сприймаються як авторитетні. Да? Там лідери, експерти, ЗМІ. Е, І маніпулятори часто це експлуатують, да? Посилаючи там на анонімні джерела в адміністрації президента, на вчених або якісь просто загальні відомі факти. Ну, це якби це спрацьовує, тому що от навіть в рекламі ми бачимо, да? Коли ми бачимо рекламу, цей ефект теж задіють. Хто там на подіумі ходить? Ну, наприклад, це може бути якась зірка, кінозірка, да? Або вона користується якимось засобами там по догляду. Або якщо йдеться про щось таке чоловіче захоплення, там або хобі, да? Там машини чи якийсь здоровий спосіб життя, або кросівки, це якийсь футболіст, там, Рональдо або Месі, або ще хтось. Да? Ну, тобто, да, це спрацьовує на рівні тому, що ми звикли довіряти. Тому що людина соціальна істота, вона довіряє. А чому так важко, наприклад, бути відірваним від соціуму? Да? Тому що ми соціальні все ж таки, да? Ми маємо шукати підтвердження в таких самих людях, як і ми, своїм упередженням. А якщо ми бачимо, що це рекламує якась відома особа або толкає певні наративи, да, то ми так само підсвідомо починаємо і вірити. Далі це якась ну, соціальний вплив або групова динаміка. Тобто є такий ефект, який називається ефект більшості. Да? Тобто конформізм, скажімо так, да? Теж він так інша назва. Це бажання бути прийнятими групою, да? Та уникати соціального якогось відчуження. Да? І це змушує людей приймати домінуючі в цій групі наративи, навіть якщо вони внутрішньо з ними не згодні. Може, помічали, що ви заходите в якусь групу, де щось обговорюють, і це входить в дисонанс з вашими м, переконаннями. І ви десь, вже так скажемо, ви розумієте, що ви в меншості, і ви починаєте, ну, приглушуєте свій голос, да? Ви просто сидите, спостерігаєте, боючись, якби подати голос, тому що одразу вас кажуть, починають, вас заплюють там просто, викинуть, забанять і просто наговорять або напишуть купу, ну, вилють купу бруду на вас, да, на вашу голову. І тому, коли часто такий ефект є, що ви заходите і починаєте щось казати всупереч, то вас одразу викидають з тієї групи. Чому? Тому що адміністратори слідкують, щоб в цій групи була одностайність. Чому одностайність? Щоб не вносити розбрат, да, в загальну думку, яка тут панує. А якщо вже хтось вніс групу, тобто розбрат, тобто іншу думку, то це вже для них загроза, розумієте? А потрібно тримати цю групу і закарбовувати їх твердження в силу тих чи інших намірів. Тобто ефект більшості. І ми навіть потім вже не будемо заходити в такі групи, які не підтверджують наше упередження. Да? Ем, ну, ще є ефект каскадності, да? Наприклад, повторення одного того ж повідомлення з різних джерел. От, і це створює таку ілюзію правдивості, широкої підтримки. Да? От, і ми не усвідомлюємо, що такого роду канали можуть значить, контролюватися одною групою якоюсь. Да? Ну, ще, наприклад, є такий, наприклад, ефект Даннінга-Крюгера. Да? Про що це він? А він про те, що люди, які м, не є спеціалістами, у них чомусь переконання у власній правоті більше, ніж ті, хто знає про це щось, да? Тобто певний, про певну інформацію. Да? Тобто спеціаліст він не буде так ярисно, значить, безапеляційно доводити, да, що там є якісь хибні думки в цій теорії. Да? Е, ну, вірніше, він може і доводити, тобто він знає, що він не правий на 100%.
А люди, які десь чули, мають шаблонне мислення і є спеціалістами у всіх областях знань, от якраз цей ефект тут ярко проявляється, що вони спіною у рота доводять свою правоту, да, ну, такий ефект от цього Данінга Крюгера. Е, але треба сказати, що якраз оці от про те, що я вам казав, наприклад, ті ж самі боти, да, або люди, які емоційно заряджені, але є не спеціалістами, да, вони якраз створюють той інформаційний шум, потік з інформації фейків, да, і вони є ну, самими небезпечними. Таких людей попросту потрібно або ставити на місце, або блокувати, відписуватись, вносити чорний список. Через що? Через те, що ви підживлюєте своєю участю, да, тим чи іншим способом дану аудиторію. Да? Тобто уявіть собі картину, де на такого роду канали людей е, ніхто не підписується, ніхто не лайкає, ніхто не затримується навіть на такого роду каналах, то ми не підживлюємо ці канали, і вони просто зникають, тому що вони просто не мають своєї аудиторії. Чому вони зникають? Тому що якщо це, скажімо так, люди-боти, які працюють в фабриці ботів, да, може чули ще той, як його звати? Російська фабрика ботів, Пригожин, да, він її керував. Тобто реально люди приходили як на роботу, сідали за комп'ютери, їм роздавалися методички, і вони за це отримували гроші. Да? Тобто, не підживлюючи своїми емоціями, лайками, увагою, ми, скажімо так, зводимо на нівець такого роду роботи. Ну, є і автоматичні боти, і 24/7 працюють в натильському режимі. Ну, скажімо так, техніка реагування на них має залишатися такою самою, так? Просто ігнорування. І мало того, що ігнорування, потрібно поширювати свій наратив, свої наративи, да? Тому що тільки, скажімо так, якась проактивна позиція, має, вона життєздатна, да? Тобто не може бути такого, що ми залишаємося байдужими. Таким чином нам не перемогти навіть в цьому інформаційному просторі. Так, що по часу? Угу. Давайте тепер трошки про що поговоримо наступним. Можливо, є питання якісь у вас, поки я визначаюсь. Так. Ну, давайте з вами поговоримо про технічні засоби, скажімо так, і нас засоби безпеки, да, і поступово давайте я відкрию. Тут є у мене додаткові матеріали. Це раз. Далі. І модуль третій. Так, модуль третій. Ага. Я думаю, варто поговорити ще про загрози в інтернеті. Так, загрози в інтернеті. І зараз я відкрию вам презентацію. Презентація буде ось така. Угу.
Деяку інформацію я вже повторюватись не буду. Так, зараз. Так, я казав, що фішинг це небезпека, тому що ви можете як завгодно, е, скажімо так, захиститися з технічної точки зору, але якщо ви відкрили шкідливе посилання, то ви впускаєте, да, на свій комп'ютер зловмисний ПЗ, скажімо так, malware він називається, да, тобто весь, скажімо так, спектр загроз мається на увазі, м, е, які можна представити в вигляді коду якогось, да, то він називається malware. От, ви впускаєте самостійно. Ну, давайте познайомимося. Да, ну крім того, що ви можете впустити як зловмисний код, ще є, наприклад, DDoS-атаки. DOS-атаки, DDoS-атаки, чим відрізняється? DOS-атаки, коли один комп'ютер відсилає велику кількість пакетів на інший комп'ютер, да? Ну тут з метою його покласти. Да? Тобто чому? Ну, тому що наша мережева карточка, наш комп'ютер не встигає обробити всі запити. От, і відповідно може покласти. Ну, скажімо так, це вже в минулому. Зараз DDoS-атаки, коли з різних джерел надсилається велика кількість пакетів з метою вивести із ладу сервери, наприклад. Да? Чому це? Яка мета зловмисників? Ну, уявіть собі, на серверах знаходиться наш корпоративний сайт. Ще гірше, наприклад, це знаходиться якийсь інтернет-магазин. Да? То коли ми кладемо цей сайт, відповідно, наші потенційні клієнти або клієнти постійно, вони просто не можуть на нього зайти. От, і приходять до інших магазинів, купують там. Да? Ну, тобто е, ми залишаємося без прибутків. Або репутаційна мета, наприклад, покласти сайт держустанови. Да? Мало того, що покласти, а ще зайти туди під адмінку і зробити дефейс сторінки, тобто якийсь туди поміняти зміст. Да, там, зламана там хакерами такими, і от справжня правда і так далі. Да? Тобто якісь репутаційні ризики. Але давайте познайомимося, хто там взагалі серед, скажімо так, ландшафта загроз. Ну, вірус це, скажімо так, загальне поняття. От, ну, є і вірус в вузькому сенсі, тобто це код певний, да? Вірус, це, скажімо так, він має свою, е, ну, тобто він має певний код, свою базу, да? Скажімо так. І він чіпляється до файлу і поширюється, коли ви цей файл відкриваєте. Тобто файлом може бути щось таке, чому ви довіряєте. Да? Це може бути макрос, який спрацьовує у вашому Word чи Excel. Це може бути якийсь екзешний файл. Да? Ну, от, це може бути зламана програма, до речі, через зламані програми, або операційна система через торрент ви скачали. Це навіть може бути зловмисний код в якомусь зображенні. Значить, є технології вбудування одного контенту в інший, стеганографія називається, да? Тобто можна в якусь картинку вбудувати шкідливий код.
І при відкритті відкривається і картинка, да, і відкривається код. Він може відкриватися до того, як картинка відкриється, а може після. Ну, тобто це робиться без відкриття виданого вікна, да, тобто ви навіть це не побачите, вікно воно сховане, він прописується в тому ж самому реєстрі операційної системи, через служби я вам показував, да, чи реєстри може прописатися. От. І потім, скажімо так, дуже важко з цього реєстру їх вигнати, знайти. Потрібно певні засоби для того, щоб їх знайти потім. Да? От реєстр програми, тут є 5 гілок, тут є інформація про поточну конфігурацію комп'ютера, ну, взагалі конфігурацію, даного користувача конфігурацію. Е, Тут зазначено, які розширення якої програми відкриваються, налаштування драйверів, ну і так далі, тому подібне. Да? От він може прописатися, в службах може прописатися, зробити собі копії, в автозагрузку прописатися. Да? Ну, тобто, е, і от чому потрібно обновляти ваші антивірусні програми, для того, щоб вони зробили детект, да? Тобто антивірусного коду і заблокували його виконання. Ну, Храбаки, його основна дія, він проповзає по мережі сам без вашої допомоги, підшуковуючи до розшарених ресурсів, підбираючи зі словника паролі і логіни. Да? І тому дуже важливо, до речі, мати заходити в свій комп'ютер так само під стійким паролем. Ну, тому що чому? Ви уявіть собі, що ви поставили в мережі, тобто в локальній мережі, наприклад, ви просто паролі не поставили. Такому цьому Крабаку і немає ніяких перешкод, щоб по мережі розповсюджуватись. Да? От. Вони розповсюджуються, знову ж таки, заражають там, тобто чіпляються до інших файлів і вже там клікаєте, і пішло-поїхало. Ви заражаєте, шифруєте і так далі. Троян. Ну, Троян, назва пішла з Трої, да, пам'ятаєте, міфи. От Троя це було місто в Середній Азії, де греки приїхали всередині коня, і там вони, значить, коли відкрили, як подарунок цариці, їх привезли там, цього коня, і потім вони вночі з нього вилізли і там всіх побивали. От Троян звідси походить, і, значить, коли ви думаєте, що ви завантажуєте корисну програму, а насправді спускаєте собі шпигуна такого, да? От, який потім відбиває всю інформацію на керуючий комп'ютер, да? І через натискання там клавіш або знімок екрана, то ви можете передавати всю інформацію десь на сервера зловмисників. Ну, програми вимагач, ми про це казали, це ті програми, які зашифровують ransomware, їх називають. При завантаженні буде навіть повідомлення, що викуп на певну адресу в криптовалюті і так далі, да? Для розшифровки. І скажу із власного досвіду, був приклад, коли працював на іншій роботі, там державна служба і в фінансово-плановому відділі працювали дівчата, які одна з них завантажила архів. Лист прийшов нібито з податкової служби. Вона завантажила архів, його відкрила, запустила все, що було в ньому, і на наступний день були зашифровані всі екселівські файли. Екселівські файли, а там інформація багаторічна про різного роду показники і так далі. Да? Добре, що були зроблені
копії, да, завчасно. Робилися копії і тоді могли відновити. Так що в тому плані будьте уважні, не втрачайте пильність, дивіться, що ви там клікаєте. Ну, шпигунські ПЗ, вона збирає ваші логіни, паролі, карток, іншу якусь особисту інформацію. Як відбувається зараження? Да? Ну, криптомайнери теж. Якщо ви бачите, що дуже комп'ютер навантажений, тобто все гальмує, все висне, то подивіться, чим зайнятий зараз процесор, наскільки він, значить, Ctrl-Alt-Del. Зробіть Ctrl-Alt-Del і зайдіть в диспетчер завдань. Подивіться продуктивність, побачите, наскільки ваш процесор завантажений. Да? Пам'ять ваша завантажена, диск ваш завантажений. Да? Якщо при наявності того, що ви, по суті, майже нічого не відкрили, а він гальмує зі страшною силою, да, то це привід для хвилювання. Тобто може бути неприємна ситуація, що ваш комп'ютер заражений криптомайнером. Да? Так що потрібно приймати якісь міри для того, щоб його приборкати, скажімо, його прибити. Так, ну, як вони можуть бути пролізти, як ви можете підхопити цю заразу, да? Це через електронну пошту, це я про це казав. Зрозуміло, підозрілі листи з дивними вкладеннями, з посиланнями, значить, можуть про це, значить, бути джерелом розповсюдження. Далі файли з інтернету, да? Ви завантажуєте програми чи фільми з неперевірених сайтів. Ну, фільми зараз вже мало хто завантажує, зараз не потрібно. Раніше їх завантажували, тому що був якийсь ліміт на інтернет, а зараз можна онлайн дивитися. Ну, от завантажені програми, ви вантажите якісь кряки, якісь що там, кіси якісь для генерації ключів. Да. Навіть пам'ятаю, що було розслідування, що ці ключі і для генерації Офіса, Windows, це якраз російських рук справа, вони якраз контролюють такого роду ПЗ і відповідно, з усіма наслідками. Соціальні мережі, тобто заражені посилання, можуть бути і в профілях, да, тобто ви там зловмисник вказує в профілі посилання на якийсь, знаєте, посібник чи інструкцію. Да. І ви все клікаєте, підхоплюєте. Через флешки, як не дивно, да? Ну, є такий спосіб зараження через флешки. Ви йдете по вулиці, знаходитесь в комусь приміщенні, якійсь установі, бачите, флешка лежить. Ви її раз в комп'ютер, а вона вже в авторам полізла, да? От, і все. Тобто у вас вже є копії на ваших копії є на всіх ваших логічних дисках. Взагалі-то є такі хакерські штучки, да? Зараз покажу вам. Десь засейвив. Я десь засейвив. Так. От, наприклад, ніколи б не здогадалися, що під виглядом такої от флешки невинної, да, може бути, значить, вона емулює натискання клавіатури і виконує команди. Да? Тобто там, по суті, емулятор клавіатури. Тобто вона набирає, значить, виконує скрипти, да, в фоні.
Вона краде дані, файли, там, паролі, все, що буферує, то, що ви робите під Ctrl-C, і воно зразу туди лежить. От. Значить, вона завантажує щось на комп'ютер, да, вона входить захист різного роду. От. Ну, тобто, по суті, вона може і зашифрувати все, що у вас на комп'ютері. Да? Тобто вона робить цю роботу, а потім вона відкриває, вона як бекдор, вона відкриває порти і передає на управляючий сервер всі ваші дані. Тобто вона є проміжним ланцюжком, да? Проміжним. Значить, відкриває і вже там порти і через прописує себе в автозагрузку певні програми. Да? Тобто все, що там вбудовано в той скрипт, який потрібен, то вона це робить. Що це не такі ж, знаєте, безвинні штуки. Що тут ще може є? Так. Ну, от теж Bash Bunny, кролик тільки, такий зловмисний кролик. Ем, Теж виконує команди, мудровири не потрібно, він режим накопичування можна потім зняти, якщо цю флешку вона дістанеться зловмиснику, який може потім прийти і сказати: О, я бачу вашу флешку, да. Можна її назад. А там вже буде в внутрішньому сховищі прописані дані, які ви натискали. І вона все обходить, да? Тобто UAC, який я вам включав, вона обходить. От, там має бекдори, рати. Рати це щури. Тобто, ну, принцип такий самий. Тобто відкривається порт і надсилається інформація на певний сервер. Так що не піднімаємо флешки, як би нам цього не хотілося, тому що це небезпечно. Так, далі пішли. Ну, да, підроблене оновлення програмного забезпечення. Я казав вам про кейс з Медок. Це атака на ланцюжок постачання. Да? Е, Там було скомпрометоване оновлення програмного забезпечення бухгалтерського, да, і ми потім мали загальноукраїнську проблему, да, такого масштабу. А зовнішній носій, я про це сказав, вразливості програмного забезпечення, тому дуже важливо оновлювати програмне забезпечення, не тільки операційну систему, да, а оновлювати програмне забезпечення. Тобто випускаються версії від версії це не тільки додача нових функцій, це і прикриття е, тих дир, які є в коді програмному. Да? Тому не дарма ми на тому ж Android весь час оновлюємо програми, да? З'являються нові, заходимо, оновлюємо. Так і має постувати і тут. Якщо на сайті з'явилася нова версія програми, то чому б її не встановити? Да? Вразливості програмного забезпечення. Тобто є навіть бази даних е, цих вразливостей. Да? От, ці вразливості існують як для інформування користувачів, що вони є, да? А вони можуть бути будь-якому програмному забезпеченні, так і спеціалістів, які займаються прикриттям даних вразливостей. Ну, вразливості бувають різні, дай Бог пам'яті, зараз по пам'яті не скажу. Тобто є бази, куди туди заглядують. Ага, зараз ці ви є, да? Угу. Ну от, вразливості, список вразливостей подібного роду. Тобто кожна вразливість, вона має свій код, їй присвоюють. Вона має пройти підтвердження, і потім потрібно, ну, це рухає процес от, оновлення програмного забезпечення. Да?
Так, е, піратське програмне забезпечення, вони якраз і є тим джерелом, через який. Тобто, як би нам не хотілося щось таке закачати через той же торрент до піратів і так далі, да? Рутрекери і так далі. Ну, потрібно по максимуму уникати такого роду історій. Ну, ясно, що да, ну, наприклад, є, як можемо переконатися, що воно там не заражено. Наприклад, може бути офіційне програмне забезпечення, і вони дають хеш-суму, тобто зазначають хеш-сума, це як казати, ну, відбиток цифрового продукту, тобто пропускаючи певну функцію. Давайте зайдемо на Talok.atu, да? Це портал український, де теж люди шукають різного роду. Ну, давайте якийсь офіс пошукаємо. Офіс який? Офіс 2021. Потрібно зареєструватися. Ну, ладно, не будемо. Тобто є певний хеш, тобто відбиток, такий великий набір цифр був. Пропущений код через цю цифру, тобто через цю функцію, він от дає от такий хеш. І він не може бути рівний, тобто у іншого продукту. Якщо ми знаємо, що цей хеш от такий от, то ми і нас запевняють виробники, що він такий має бути, а не відрізнятися, то ми можемо цьому довіряти. Да? Це якби є механізмом підтвердження правдивості, да, цифрового продукту. Так. Що ще тут важливо сказати? Ну, фішинг різний є. Ми з вами зустрічаємося, як правило, через масовий фішинг, коли зловмисники розсилають всім якомога більше і так далі, хтось клюне. Да? А є цільовий фішинг. Спер-фішинг, він персоналізовані атаки, це тобто це атаки на конкретних, скажімо так, конкретних персонажей, да? На групу, на відділ і так далі. Зазначенням там, прізвища, ім'я по батькові, тобто він виглядає як персоналізований конкретно на мене. Да? Ну, як китобойний фішинг, це націлено на керівників. От чому вони ціляться на керівників? Бо якщо, наприклад, хакер бо група потрапляє всередину організації, можна імітувати надсилання листів від одного підрозділу до керівника. Да? Ну, наприклад, від собі, і були такі випадки, що коли, наприклад, бухгалтерська група або головний бухгалтер, да, або заступник надсилає керівнику лист з проханням терміново перевести велику суму грошей на номер, ну, на цей на на якийсь рахунок, да? Нібито як розрахунок за поставлені, здійснені якісь послуги або товар, да? То ну, кому буде довіряти керівник? Тобто керівник це націлено на те, що керівник буде довіряти. Тобто весь фішинг він будується на довір'ї, да? От, викликати довіру. Тобто він буде довіряти своєму заступнику або бухгалтеру і буде видавати розпорядження про перерахунок. Ну і гроші втікають зловмисникам. Да? Про ці види фішингу я казав. Про перевірку адрес я казав, пару сайтів показав, і таких сайтів є вдосталь. Ну, про BandMauer я казав на першому занятті, антивірус я казав. Безпечні сайти я казав звертати увагу на протокол. Smart Screen треба ставити в налаштуваннях, щоб було блокування. Ну, це стосується
Smart Screen стосується Microsoft Edge, ну і Chrome має такі самі механізми блокування. Ну, ще можна ставити, наприклад, DNS-сервери безпечні, можливо, ви чули. Тобто DNS-сервери це ось тут вони ховаються, якщо ми зайдемо і зайдемо на налаштування адаптера, зайдемо ми. Значить, зараз я. І зайдемо ми. Так, це не той оцей. І отут вони прописуються, да, в протоколі. Ой, тут 4. Ну, от бачите, тут стоять DNS-сервери. Яка у них роль? По-перше, вони виконують роль наступну. Оце як величезна адресна книга. Да? Тобто ми вводимо домен, там Укрнет, а комп'ютерна мережа оперує цифрами, да? IP-адресами. Тобто він переводить цей DNS, система DNS-серверів переводить домен в цифри, да? І навпаки там переводить. Так от є DNS-серверів і ще одна функція це фільтрація трафіку. Ну, уявіть собі, ви хочете зайти на якийсь портал, який займається геймінгом, да? Гемблінгом, займається там якимись речами, які потрібно, і занесений там як рекламний, або як такий, що зловмисний, або такий, що якийсь контент, скажімо так, який не потрібно, щоб бачили діти там, да? То вони оці от, відповідно, IP-адреси вони блокують. Вони блокують, і сюди ви можете прописати ці DNS-сервери таких от блокуючих організацій. Да? Ну, не, тобто ви можете прописати DNS-сервери, які блокують от такого роду контент. Да? Значить, так можете і набрати в інтернеті DNS-сервери. Давайте українською. Ну, давайте так. Для батьківського контролю. Да? Тобто конкретно які цифри ви прописуєте. Ну, от, наприклад, Edgard. DNS Family Protection, можна, до речі, його прописати на вашому смартфоні, і ви всю рекламу заблокуєте. Да? Е, Додатково блокує рекламу та трекери, швидкі, ну, Cloudflare, Family Shield блокує контент для дорослих. Ну, тобто, там є два основні, додатковий, ви заходите сюди. І отут от прописуєте. Да? Знову ж таки, показую, як це відбувається. Є ваша мережева картка, властивості, і шукайте протокол інтернет-версії 4, властивості, і отут в нижніх двох полях прописуєте основний і альтернативний. І таким чином ви заблокуєте багато неприємностей. Ну, є програмка DNS-чекер, вона вибирає найбільш швидкий. Ну, DNS-сервер, який блокує рекламу. Ну, навіть Міністерство освіти відносно недавно такий наказ випустило. Мова про що? Про комплексний захист комп'ютерів і комп'ютерних мереж в навчальних закладах. Да? Цікавий документ, багато технічних моментів, які можна застосувати на рівні школи і провайдерів для убезпечення учнів від небезпек, скажімо так. Да.
Клас. Ну, документ такий, ну, технічно такий ґрунтовний. Тут десь теж ці сервери мають бути. Тобто тут мова йде і блокування на рівні мереж, і через заблокування ем, шифрування запитів до DNS-запитів, да, теж можна. Ну, не будемо в ці технічні деталі, тобто є в кожному закладі свої утилізатори, там теж можна це ставити, налаштовувати фільтрацію і так далі. Так, але повертаємося про цей от 3.2.1, я вам казав, 3 копії, 2 з яких на різних носіїв і одна в офлайні, тобто в Хмарі. Вірніше так, на різних типах носіїв м, і одна з них, з яких на переносному, а одна в Хмарі і так далі. Так, щоб були на різних типах всі. Да? Так, що не треба робити, паролів не пишемо на папері, інколи змінюємо, отаке не використовуємо. Так, про менеджер паролів я казав вам. Е, Так, давайте подивимося, що у нас тут по часу і хто нам що написав. Доброго дня, маю трохи проблеми з світлинним районі, можу пропадати з мережі. Окей. Так, про шахрайство я казав. Ця вся інформація у вас буде прикріплена. Ви можете собі презентацію зберегти. Так, ну давайте тоді питання знову ж таки перенесемо на завтра питання безпеки, в тому числі месенджерів. Так, перенесемо на завтра. Ну, ще інші питання там будуть у нас, ми їх розберемо в комплексі. Добре. Е, Чи будуть у вас якісь питання, можливо? Я розумію, інформації багато, вся інформація буде вам, вона надана в ваших модулях. Ну, от, можете читати, знайомитися. Да. Питань нема, так? Добре, якщо нема питань, то ми тоді сьогодні будемо завершувати і зустрінемось з вами завтра о 9:30, як завжди. Дякую вам за увагу і до завтра. Побачення. Побачення.